Привіт, дорогі друзі, з вами Мотор Сервіс. Сьогодні хочемо розібрати проблеми куліси від автомобіля Vito 639. Основна проблема – це те, що розбивається втулка куліси, починається люфт, і вже передачі нормально ви не можете включити, вже вам потрібно їх ловити. Друга проблема – те, що обломується язичок, коли включаєте задню передачу, на скобки обломується язичок, і вже задня передача просто вискакує. Третя – обломується сам гребішок на корпусі втулки куліса. Значить, ці всі проблеми рішаються ремкомплектом. В ремкомплект входить втулка куліси, і до неї йде силіконова смазка. Силіконова смазка йде для того, що якщо ви все зберете на літол, то літолу дуже хорошо прилипає пиль. Ну і коли пиль, тоді починає вигризати і шар, і саму втулку куліси. І після того, як ви заміните втулку, поставите її на літол, вона вас довго служити не буде. Скобка і сам корпус куліса. Все замінюється дуже просто. Плюс комплект резинок, які вам потрібні будуть при заміні. Відправляємо ми ремкомплект повністю і також відправляємо по частинам, що кому потрібно. Кому втулка, кому скобка, кому повний комплект, а кому потрібен сам корпус. Є ще такі варіанти реставрації, що просто відрізають цей грібінець і прикручують другий. Але як його так виставити, як його прикрутити, скільки з ним потрібно гратися, якщо нам краще взяти, поставити новий корпус, який відлитий під тиском. І не буде ніяких проблем. Всім, кому сподобалось відео, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.